У бібліотеці Тернопільського технічного коледжу відкрили виставку вишитих картин Ярослава Кондришина. Чоловік працював у цьому закладі з 2008 року, розповіла заступниця директора коледжу Ірина Каплун. За її словами, Ярослава Кондришина мобілізували влітку 2023 року. У листопаді того ж року він загинув під Бахмутом. Виставку організували, щоб вшанувати колегу. Для нас це просто пам'ять про нашого колишнього працівника через те, що для нас його картини були відкриттям. Насправді, далеко не всі працівники знали, що Ярослав має таке хобі. Він був дуже скромною, дуже такою сором'язливою навіть людиною. Працював у нас інженером в видавничому центрі, забезпечував методичками роботу наших викладачів. І доволі себе неамбітно проявляв через то, про його якісь патріотичні, націоналістичні вподобання. Ми навіть не всі знали. І, на жаль, про ці картини і про його участь в спілці української молоді ми взнали так ґрунтовніше, аж, на жаль, після його смерті у 2023 році. На захід прийшла членкиня спілки української молоді і подруга Ярослава Кондришина Леся Голик. Пригадала один із таборів, на якому були разом з Ярославом. Ярко завжди був таким нашим другом, таким сумівцем, який завжди мав в торбі або в рюкзаку, ви не повірите, банку вареників, або голубці, або борщову заправку, щоб раптом його друзі, сумівці в мандрівці не залишилися голодні. І саме таким я Ярко і пам'ятаю. Мама Ярослава Кондришина Галина розповіла, її син почав вишивати у студентські роки. Відтоді вишив 12 картин, 6 з яких представили в коледжі. Це одна з перших картин, яку він вишивав. І квіти, це перша, майже одна з перших квіти, а це була остання картинка його з полювого, який він вишив. Я взяла в руки і дивлюся, така сумна, значить це якась... Була така вісточка. Я не думаю, що це смерть даремна, що це буде колись кінець і ми переможемо. Я повинна вірити і ми повинні всі вірити, що це буде наша перемога. Керівник та працівники технічного коледжу звернулися до обласної ради з проханням присвоїти Ярославу Кондришину звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно, розповів депутат облради Олег Сиротюк. За його словами, це звернення винесуть на голосування на найближчій сесії. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.